Це тема дня на Суспільному Волині, в студії Наталія Морозюк. Сьогодні у темі дня з'ясовуємо, чому 2 роки не об'єднується Маневицька громада. Приводом до нашого обговорення стало вчорашнє голосування депутатів селищної ради за проект рішення про об'єднання Маневич із сусідньою сільською радою. Це рішення депутати не підтримали. Аби розібратися в ситуації, ми до студії запросили секретаря Маневицької селищної ради Володимира Черчика. Вітаю вас у нашій студії. Також до нас завітав експерт у питаннях реформи місцевого самоврядування, директор Волинського центру розвитку місцевого самоврядування Анатолій Пархом'юк. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Закликаю також вас долучатися до нашого ефіру зі своїми запитаннями або міркуваннями за номером телефону 770242, код міста Луцька 033. Власне, учора у Маневичах відбувалася позачергова сесія селищної ради. Як це було, я зараз вам пропоную переглянути. Про об'єднання Маневич з навколишніми сільськими радами заговорили 2 роки тому. Тоді селищна рада надіслала відповідні пропозиції 5 сільським радам, розташованим поруч. Розпочалися обговорення у селищі. Якби більше, то було б краще. А так що ж, Маневичі, Череваха, Соф'янівка і все. І чи ви ж чули про те, що Маневичі будуть об'єднувати з іншою сільською радою? Чули. Що ви про це думаєте, скажіть? Нормально. Хай об'єднуються, а що мішає. Краще об'єднуватися більше сільських рад, тому що з більшої громади більше користь. Більшість сільських рад пропозицію Маневич про об'єднання тоді не підтримала. У червні 2018 року Маневицька селищна рада знову розпочала процедуру об'єднання, цього разу лише з однією Черевахівською сільською радою. Таке рішення селищний голова Олександр Гаврилюк пояснює так. Необхідно всі ці моменти пройти, щоб ми встигнули в цьому році ще провести вибори до об'єднаної територіальної громади і з тим, щоб уже об'єднана громада ввійшла в слідуючий фінансовий рік, 2019 рік, із новим бюджетом. А далі, вже після об'єднання, питань немає. І ще час буде, листопад-грудень, до об'єднання, знову ж таки, в межах перспективного плану. 18 липня на сесії селищної ради депутати розглянули проєкт рішення про об'єднання Маневич з Черевахівською сільською радою. Шановні депутати, які працюєте на державних посадах, що бояться? Я не розумію, що бояться тут. Треба рухатись вперед. І це наш єдиний і правильний вихід. Ну, мої виборці там на моєму округу мене не делегували робити якісь успішні рішення. Отого я утримуюся і трошки почекаю, коли буде гарна, велика, об'єднана громада. З 22 присутніх депутатів 12 проголосували за і 10 утрималися. Рішення не прийняли. Я отримався в зв'язку з тим, що доказова база, чому об'єднується цифр, видатків, на що треба, скільки, я не почув. Я розумію, що позитивно воно буде, але і негативи є. Але чому ніхто не говорить про негативи? Вперед треба рухатись, не можна сидіти. Влада ближче, інструменти ближче, люди дійдуть ближче, люди дійдуть до влади, ось сюди скоріше, як туди, до районної доберуться. Розумієте? І можливості більше. На сьогодні у Маневицькому районі діють 2 об'єднані територіальні громади – Колківська та Прилісненська. Це тема дня. Ми працюємо у прямому ефірі. Долучайтеся до нас за номером телефону 770242, код міста Луцька 0332. Власне, побачили ми сюжет, побачили, як відбувалося вчора голосування на сесії селищної ради з приводу пропозиції об'єднатися. Це, власне, це був проект рішення. Так, пане Володимире, розкажіть детальніше, що вчора було за голосування? По-перше, це вчора було не перше голосування, і навіть в Маневичах це було не перше об'єднання. В лютому 2017 року, минулому році, селищним головою Маневицької селищної ради було ініційовано об'єднання в межах перспективного плану. До об'єднаної громади мало увійти Маневицька селищна рада та суміжних 5 сільських рад. Орієнтовна кількість населення, запропонована Кабінетом міністрів України громади, мала складати 15 тисяч жителів. Це була б самодостатня, досить потужна громада. Під час процесу об'єднання 2 громади, Куклинська та Оконська, зразу не прийняли нашу пропозицію до об'єднання. Ще 2 громади, Лісівська та Добрівська, під час подальшої процедури об'єднання також не підтримали нашу ініціативу. Подальшому залишилася тільки Маневицька і Оконська громади. Але враховуючи те, що далі процедуру продовжити було, не було можливості, відповідно, можна сказати, що в подальшому
об'єднання громади було припинено. Тобто першу спробу об'єднати Маневичі із сусідніми сільськими радами фактично провалилася, вона, Анатолію Івановичу. Третій рік триває реформа. Що відбувається в Маневицькому районі? Чому навколо районного центру такі події? Ну, в першу чергу, напевно, треба відзначити, що процес добровільний. І це якби накладає свої відбитки на цю всю процедуру створення, добровільного створення об'єднаних територіальних громад. Другий момент – це є те, що ті рішення, які були прийняті, ще починаючи з 15-го року Маневицькою селищною радою стосовно формування і пропозиції до створення великої Маневицької громади, також не були підтримані. Напевно, в силу того, що не всі зрозуміли ще, що в 15-му році, що реформа буде незворотня і треба ці процеси якби спонукати. Тому на сьогодні от така ситуація, що залишилися Маневичі і одна сільська рада, яка є в межах перспективного плану, але вони от хотіли завершити в такому варіанті процедуру створення Маневицької об'єднаної територіальної громади. У мене є ще зустрічне запитання. В 15-му році, можливо, не розуміли, вже рік 18-й, на Волині є більше 40 громад, які працюють, діють, з їхньою роботою можна ознайомитися, вони публічні доволі, а зараз теж не розуміють. Чому зараз не об'єднуються? Ну, напевно, що є якісь фактори, які заставляють депутатів в такий спосіб голосувати. Володимире, які не це можу фактори? Їх аналізувати. Дякую, Анатолій Іванович, буду питати. Давайте поговоримо про фактори. Відносно, давайте знову ж таки вернемо 17-й рік. Фактори, що немає згоди районного керівництва нашого району з тим, щоб була створена громада офіційно, не така громада, як їм хочеться. Згідно перспективного плану, ми мали об'єднатися минулого року. Здійснювався тиск на депутатів, на селищних голів громад, які мали приєднатися до селища Маневичі. Враховуючи закон про добровільне об'єднання громад, він взагалі виключає з процедури об'єднання районну владу як таку. А що означає «здійснювався тиск»? Я не можу точно казати, як воно було достовірно, але навіть ті самі голови казали, що ми не можемо до вас приєднатися через те, що нам не дозволяє районне керівництво. Це слова. Тобто фактів задокументованих не було. Фактів задокументованих не було, але це слова, за які я можу відповідати. Без документів. Гаразд. Зараз, це на словах. Зараз вирішили об'єднатися селищна рада і сусідня сільська рада, яка готова об'єднуватися, так? Тобто формат змінився фактично. Приїхала до нас Оксана Урбан на початку червня цього року. Оксана – це радник центру? Так, радник центру, так. Вона приїхала з метою знати обстановку відносно об'єднання. І як з її слів, це інформація, яка блукала тут в області, про те, що селищний голова не хоче об'єднувати громаду. Це був основний меседж, з якого почалася процедура об'єднання. Голова на наступний день фактично підписав розпорядження, ініціював об'єднання в форматі Маневичі, Черевиха, Софіянівка. Почалась процедура об'єднання в такому форматі. Ще раз наголошую, що формат такий не є ідеальний, він навіть не є, можливо, хороший, але на даний час президент України, прем'єр-міністр України, керівники держави по телебаченню, по радіо, по засобам масової інформації постійно акцентують увагу, закликають громади об'єднуватися. І через то такий формат Маневич-Черевиха вийшов через безвихід, через те, що інші громади фактично по факту не готові на даний час об'єднуватися. Пане Володимире, ми з'ясовували у відповідального за процеси децентралізації в області заступника голови облдержадміністрації, чи взагалі юридично правильно таке об'єднання, і зараз ми просимо показати його коментар. Коли об'єднується Маневицька сільська рада з Черевахівською сільською, селищна Маневицька з Черевахівською сільською, він може мати місце, попри те, що окрім в перспективному плані, окрім цих двох громад, ще є чотири, так? От, в нинішньому перспективному плані. Тобто може відбуватися об'єднання центру з тими, хто дотичний по межі. От. За певних умов, і ці умови тут дотримуються, а інші можуть потім доєднуватись. Тобто юридично такий процес може відбуватися. Я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, і ви зі своїми запитаннями чи міркуваннями можете до нас долучитися. Анатолій Іванович, от, власне, ми почули про те, що юридично правильно така громада, а ви як експерт, як оцінюєте таке формування? Селищна рада плюс одна сільська рада. Тут я підтверджую ту тезу, яка сьогодні звучала, що таке об'єднання – це об'єднання від безвиходу.
оскільки найкращий варіант, коли громада об'єднується у відповідності до перспективного плану. Тоді дуже просто організовувати і систему управління в громаді, тоді можна розраховувати на повний об'єм тих надходжень фінансових, тому що треба видаткову частину забезпечувати, і тоді громада може повноцінно функціонувати. Але оскільки процес добровільний і деякі громади не дали відповіді або не дали негативну відповідь Маневичам на їх звернення щодо об'єднання, тому Маневичі мали повне право продовжити цей процес саме в тому форматі, який склався. І що? Я так розумію, було і зроблено. Це питання виносилося, пройшла відповідна процедура, і питання виносилося на сесію. Мало того, питання на сесію виносилося технічно, як на мене. Оскільки рішення про ініціювання і про підтримку процесу ініціювання вже відбулося, це треба тільки було прийняти рішення, яке стосувалося безпосередньо, воно називається, згідно закону про добровільне об'єднання, рішення про затвердження проекту рішення про добровільне об'єднання в Маневицьку об'єднану територіальну громаду. І, на жаль, або депутати до кінця не зрозуміли, як вони, що вони приймають і як вони приймають, тому що розмови їхні були, їхні коментарі, ті, що я почув тільки що в ефірі, вони стосувалися, ніби це саме започатковувався процес об'єднання. Насправді ж приймалося технічне рішення, яким затверджувався сам проект, який після того, як отримає громада висновки від обласної державної адміністрації про відповідність законам і Конституції України, мали би вже приймати остаточно ще на одній із сесій. Тільки після того подавати документи до Центральної виборчої комісії. Ну, але сталося, як є. Це тема дня. Ми сьогодні говоримо про те, чому вже 2 роки не об'єднується Маневицька громада. Від наших гостей ми почули, що це вже була не перша спроба об'єднання. Ви так само можете до нас долучатися. Телефонні лінії відкриті і з вашими міркуваннями або із запитаннями до наших гостей. Я хочу продовжити. Ви згадали про фінанси, власне, проти об'єднання Маневицької селищної ради з однією тільки Черевахівською сільською радою, голова Маневицької адміністрації Андрій Лендюк. От його позиція така, ми зараз її побачимо. Я таке об'єднання не підтримую, тому що ми провели всі розрахунки. І нам всі експерти розказують завжди про доходи. От наскільки зростуть доходи в Маневицькій об'єднаній громаді, ну, в такому маленькому форматі. Так, доходи зростуть, тому що ми розуміємо, що основні підприємства, установи, організації розміщені в Маневичах, ПДФО – це Маневичі, ну і різні інші, там єдиний податок – це Маневичі. Але тут виникає одне питання. А про видатки чому не говорять? В той же час, коли в Маневичах найбільші доходи, але якщо взяти суто Маневицьку територію, тут найбільші і видатки. Тому що районна музична школа, наприклад, в якій навчається на сьогодні 260 дітей, і вона обходиться районному бюджету на цей рік 3 мільйони 300 тисяч. Хоча зараз ми знову ще 700 тисяч їм добавляємо. Тобто сумарно буде 4 мільйони гривень. Так? Ми це зараз утримуємо з районного бюджету. Діти навчаються тільки самих Маневич. Коли формується ця маленька громада, то музична школа автоматично переходить на фінансування оцієї громади. Тобто 100% із тих 4 мільйонів потрібно буде передбачати в селищному бюджеті. Потрібно створювати, ну, ми так і називаємо, велику Маневицьку об'єднану громаду, яка буде самодостатньою. Зокрема, в якому форматі? Це згідно того, що є зараз в перспективному плані, це Маневицька ОТГ, плюс до неї додати Троянівську, там 2 сільські ради, Ецмінівську, 3 сільські ради і Старочорторийську, 3 сільські ради. Тобто сформувати об'єднану громаду, в якій би було б майже 30 тисяч жителів, власні доходи були б майже 80 мільйонів гривень. Рахували майбутній бюджет у Маневицькій селищній раді про тим, як вирішили об'єднуватися з однією сільською радою. Ми зараз запитаємо пана Володимира, але маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Ви в ефірі. Ми вас уважно слухаємо. Доброго вечора. Вітаємо. Справа в тому, що вже собі районні чиновники, адміністрації, районна рада прийняли собі в мозги в ковдовбалі те, що їх, як кажуть, крах скоро прийде, розвалять, розгонять. От вони спеціально тягнуть, аби подольше посидіти на м'яких кріслах. Або ця адміністрація, там бюрократизм до той степені розвитий, що його каленим железом треба звідти викорчовувати. Іначе буде отака волокита, а винувати буде хто? Простий народ, як кажуть, винуват. Так що треба, значить, внушити чиновникам, що їх крах приходить. І от вони бояться за свої крісла. Ми почули вашу позицію. Чи маєте ви запитання?
Немає запитання наш телеглядач, але я закликаю до вас, до нас телефонувати із запитаннями до наших гостей. Не знаю, можливо, ви мешкаєте у селі чи місті, яке вже об'єдналося, пройшло цей процес. Можливо, зараз тільки приймаєте для себе рішення, чи варто підтримувати ці реформи, які відбуваються, чи варто вашому селу чи місту об'єднуватися. Можете запитати в експерта, якщо маєте запитання. А ми далі продовжуємо говорити. Щойно почули ми позицію голови Маневицької адміністрації, який говорив про бюджетні процеси, що будуть відбуватися після об'єднання Маневич і сусідньою сільською радою. Ви рахували, який у вас буде бюджет, і чи ви зможете утримувати такі установи, як, до прикладу, музична школа району? Перш за все, в цьому році, якби була в минулому році створена громада, Маневицька громада вже втратила 25 мільйонів надходжень ПДФО, відповідні субвенції освітні і медичні. 25 мільйонів плюс 10 мільйонів у нас наших надходжень власних, плюс ці дві дотації, це мінімум, виходить, орієнтовно 40-45 мільйонів гривень. Відносно утримання музичних шкіл, центр творчості дітей та юнацтва, бібліотек, можливо, самодостатня громада має можливість її утримати. Навіть в цьому році Маневицька селищна рада, не будучи ОТГ, майже 3 мільйона витратила на утримання дитячих садків. У нас їх 3 дитячі садки в Маневичах. Так що ми і так дотуємо навчальні заклади, дошкільні навчальні заклади, і я проблем не бачу фінансування в форматі. А в Червахівській сільській раді є дитячі садочки? В Червахівській сільській раді є комбінований так званий школа плюс дитячі садочки. Тобто вам ще додасться один навчальний заклад? Так, так, так. Готові його утримувати? Фінансову потужність буде абсолютно достатньо для утримання всіх позашкільних закладів. І буде ще достатньо досить коштів для фінансування інших заходів на території громади на той час. Чому вийшла така громада, я вже пояснював, але все ж таки, в минулому році процес не відбувся. Голова райдержадміністрації по всіх засобах масової інформації, на всіх зборах, на сесіях закликав, що має бути потужна громада. Пройшло вже з того часу більше року, але почалися рухи відносно внесення змін до перспективного плану. Буквально після ініціювання повторного Маневицького селищного голови вирішив знову ж таки вносити якісь зміни до перспективного плану. Де був рік, я не розумію. Ще раз кажу, що громада створюється в такому форматі від безвиході. І не факт, що той перспективний план подальшому буде підтриманий обласною радою. До речі, на профільній комісії обласної ради він не підтриманий. І не факт, що він буде підтриманий в Кабінеті міністрів обласної ради. Ми так само ще на початку в сюжеті бачили коментар селищного голови, який казав про те, що громада може створитися в такому форматі, а бажаючі можуть доєднатися. В діє закон про відповідне доєднання, Анатолію Івановичу. Ця процедура буде правильною? Громади формуються відповідності до перспективного плану. Я хотів би трішечки вернутися назад, 15-й рік, і згадати, як формувався цей перспективний план. Пропозиції по Маневицькому району було формування двох об'єднаних територіальних громад – це Маневицька і Колківська. Тобто район умовно розділявся на дві половини приблизно, і було розрахунок проводився по таких двох громадах. Але оскільки процес добровільний, на теренах Маневицького району виникла ще одна громада – Прилісненська, і вони мали абсолютно на це право з огляду на те, що процес не відбувався, вони були першими в цьому районі і вирішили сформувати свою громаду. І ця громада також відповідала перспективному плану, бо на сесії депутати проголосували не за дві громади, а зробили їх 6. Безпосередньо під час, будемо так говорити, обговорення процесу формування перспективного плану Волинської області. То виходить так, що район роздрібнили, і зараз є громади, які є тільки в перспективному плані, тільки на папері. А насправді вони досі не об'єдналися. Так, вони досі не об'єдналися. Тому, наприклад, коли сформувалася Прилісненська громада, то деякі населені пункти і деякі сільські ради вона перетягнула із Троянівської, яка також є в перспективному плані. І з огляду на те, що Троянівська в такому форматі, в якому залишилася, вона якби і не може бути спроможною. Тому виникає питання, а що робити з цією територією, що робити Троянівці? Тому питання створення Маневицької громади в більшому форматі, ніж на сьогодні є в перспективному плані, це досить актуально. І наскільки я розумію, що ніхто не заперечує, ні селищна рада на сьогодні діюча не заперечує такого формату, ні районна адміністрація, ні мешканці не заперечують, щоб максимально велику кількість об'єднати. Але
Тільки про це велася мова декілька років, а роботи реально ніхто в цьому напрямку не хотів робити. Тому виникло те, що на сьогодні виникло. То, власне, то чи виправдано форсувати події і вже створювати Маневицьку громаду у складі однієї селищної, однієї сільської ради? Ваша думка, Андрій? Моя думка така, що кожне відволікання, воно тягне за собою і втрату фінансових ресурсів, і втрату нових можливостей, і втрату нових інструментів, тому що не за горами 20-й рік. Згідно концепції реформи, відбуваються в 2020 році вибори на новій адміністративно-територіальній основі. Громади, які утворилися добровільно, претендують на можливість отримувати субвенцію на розвиток інфраструктури для своїх територій. Ті ж, які не добровільно, відповідно, будуть у відповідності до законодавства сформовані, вони такої можливості мати не будуть. Коли це буде? І до 20, ну, тут важко, це питання не до мене, мені важко відповісти. Законодавчо немає визначено, коли це буде. Але це, напевно, буде тоді, коли і уряд, і парламент зрозуміють, що максимальна кількість територій вже об'єднана, велика кількість мешканців живе вже в децентралізованій системі, і тоді треба буде приймати рішення на рівні парламенту про те, щоб цю децентралізацію поширити вже в спосіб законодавства на інші території. Так, власне, можливо, буде. Поки це рішення ще не прийнято, що ж робити тим громадам, а такі населені пункти є в Маневицькому районі, які вже хочуть до Маневич, але за перспективним планом вони цього зробити не можуть. І з одним із голів такого населеного пункту ми спілкувалися. Прошу. Люди хочуть бачити себе в Маневицькій територіальній громаді. Інфраструктура, послуги, всі, які надаються, це практично все в Маневичах. Ну, на жаль, по перспективному плану ми не відносились до Маневич. До Маневицької громади. Власне, це був мешканець Маневицького району, але так само це був Костюхнівський сільський голова Володимир Онофрійчук. Так, і він пояснив ситуацію. Він сказав, що громада, його сільська рада хоче до Маневич, тому що їм це вигідно, інфраструктурно вигідно, але приєднатися вони не можуть. Що в такому разі робити таким громадам? Ну, закон про добровільне об'єднання територіальних громад дає таку можливість. Він не забороняє громаді об'єднуватися поза межами перспективного плану. Але тоді ця територія бере на себе виклик, чи або бере на себе відповідальність за те, чи буде вона потім визнана Кабінетом міністрів як така, що є спроможною. Якщо ми говоримо про формат доєднання до Маневич, то я думаю, що в будь-якому випадку весь ресурс концентрується в районних центрах. І це дає змогу такі громади визнавати спроможними, якщо є суміжна територія. Бо якщо немає суміжної території, то ця громада не може доєднатися до Маневич. Або має право доєднатися через ті громади, які вже доєднані до Маневич. Тобто їм залишається на сьогодні, я так розумію, очікувати, коли інші доєднаються, тоді вони зможуть доєднатися. Це при умові, якщо немає спільної межі. А якщо спільна межа така є, то це не забороняє їм приєднуватися. Анатолій Іванович, яка ситуація в сусідніх районах із районними центрами, але коротко? На сьогодні не всі районні центри сформували навколо себе об'єднані територіальні громади. Ми сьогодні маємо об'єднану територіальну громаду, яка сформована в Любешові, в Любомлі, в Шацьку, в Іваничах. І ведеться робота по формуванню Ківерцівської об'єднаної територіальної громади, і вони вже на етапі затвердження, на такому самому етапі, як сьогодні приймали рішення маневичани. Зараз Ківерцівська громада, решту поки що очікують. Очікують. Третій рік очікують. Володимире, наприкінці сесії позачергової, яка відбувалася учора, от голова селищної ради Олександр Гаврилюк, він сказав, що буде ініціювати ще одне голосування. Чи було вже прийнято якесь рішення з того приводу і, власне, що далі? Опустити руки, тому що знову не вдалося? Чи будете діяти з якимось новим планом? Не знаю. Руки опускати не можна ніколи. План є, план назріває. Не буду відкривати ніякі таємниці на даний час. Основна ідея все-таки цієї громади, і через то приїхала Оксана Урбан, і вона нам намалювала стислий графік, щоб ми з дотриманням чинного законодавства встигли це вступити в бюджетний 2019 рік. Я хочу передбачити все ж таки, може вгадаю, що під час наступних виборів в місцевій ради, все ж таки, в жовтні 2020 року, до того часу, скоріш за все, все-таки громади держава поформує в примусовому порядку. Головне питання нашого ефіру, чому все ж таки 2 роки, а якщо говорити від початку реформи, то вже 3 роки не об'єднується Маневицька громада. Ми можемо це питання продовжувати, адже не об'єднується ще чимало районних центрів Волинської області. І наш ефір вже практично завершується. Я вас прошу резюмувати сьогоднішню тему.
факти. Чому? Чому не об'єднується, Антоніо? Ну, я сказав би, що навіть не 3 роки, якщо говорити по процесу, то 15, 16, 17 і 18. Вже 4 роки відповідного процесу відбуваються. І в першу чергу я вважаю, що не всі і голови сільських рад, бо почалося з чого в Маневичах? З того, що не всі голови сільських рад дали відповіді Маневичам на їхню пропозицію. Не всі голови сільських рад усвідомили перспективу. І, можливо, не всі захотіли розпрощатися своїми посадами і піти на зустріч створенню Маневицької громади. Володимире, теж ваш висновок з приводу того, чому ж не об'єдналися і як бути далі? Ну, тут в цьому випадку все-таки дуже велике значення має районне керівництво. Я десь їх і розумію. Вони ще від'єднуються. Відповідно, втрачається фінансовий ресурс, якими вони зараз оперують. Втрачається навіть вага їхньої влади відносно впливу на населення. Це основна причина. Повірте мені, при наявності іншого районного керівництва громада Маневича була б вже створена до цих пір. І, можливо, при бажанні інших громад, які суміжні з перспективною громадою, яка мала створитися в минулому році, вже б та сама Костюхненька, де голова виступав, вже була б доєднана, вона для нас рідна. Вже б, можливо, і Троянівка була доєднана, і всі інші сільські ради, які межують з перспективним планом по громаді, вже були б доєднані. Зрозуміла. На мою особисту позиція. Думку, це вина районної влади. Все ж таки. Ваша позиція зрозуміла. Сьогодні у темі дня ми говорили про те, чому зупинився процес об'єднання Маневицької громади. У нашій студії побували секретар Маневицької селищної ради Володимир Черчик і директор Волинського відокремленого підрозділу Центру розвитку місцевого самоврядування Анатолій Пархом'юк. Я вам дякую за увагу. Залишайтеся з нами. Ми стежимо за усіма подіями Волинської області для того, аби ви про них знали першими. На все добре.